Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра. Продолжим вчерашнюю тему об эпохах, в которых идет процесс жизни, развития или деградации человечества на Земле. Мы уже знаем, что Земля в определенные периоды проходит 4 эпохи. Сатья-югу, Трипара-югу, Двапара-югу и Кали-югу. О югах будет отдельное видео позже, а сейчас мне важно донести информацию, которая касается сегодня нашего дня, здесь и сейчас. По мнению ведических мастеров знаний, Солнечная система, в которой живет Земля, а значит и все, и все, кто находится в ней и на ней, в 2012 году вошли в важный переходный период на 100 лет. И это время завершения темного века, века Кали-юги, и подготовка к входу в Двапара-югу. Мы уже с вами знаем, что для полного выхода из темных энергий Кали-юги нам понадобится 100 лет. Приплюсуем к 2012 году 100 лет и получим жизнь в Двапара-юге, то есть начало ее в Двапара-юге в 2112 году. У Всевышнего большие надежды на человечество на этот столетний период, 11 лет из которого мы уже прожили. И эта надежда связана с тем, что человек должен проснуться от спячки в железной эпохе Кали-юга и должен пойти по пути своего духовного развития, включив во всю мощь в своем сердце истинный божественный свет созидательного Творца. Кстати, по ведическим знаниям, технологические цивилизации, которые загрязняли природную среду, уничтожали флору и фауну, используя агрессивные способы и химические материалы, долго не жили на планете Земля. Их жизнь длилась от 100 до 200 лет, а потом цивилизация уничтожалась с помощью катаклизмов. Почему? А потому, что если не остановить вредительство человечества, может погибнуть сама планета Земля. Такие чистки Земли от человечества в истории нашей планеты уже были в виде различных природных катаклизмов. После этого природа, пострадавшая от человеческой агрессивной деятельности, а затем от собственных катаклизмов, восстанавливалась. Чтобы жизнь современного человечества не прервалась раньше срока, а мы уже просто находились прямо и до сих пор еще находимся у пропасти очистки Земли, нам нужно проснуться и развивать экологические, природные технологии. Те события, которые сейчас происходят на Земле, это самый щадящий способ для человечества. Главное, чтобы хотя бы 25% населения планеты проснулись и двигались к свету истины. Чтобы природа не стерла нашу цивилизацию с лица Земли, нам, тем, кто занимается земледелием, большим или маленьким, кстати, земледелие, землю делать, так мы расшифровываем это слово, нужно нам взять самую большую ответственную задачу на себя. Многие, кто смотрит и слушает наши видео, уже проснулись или просыпаются и взяли ответственность за свою жизнь, оставив городские квартиры на время или на постоянно, и ищут способы выращивания экологически чистых плодов и ягод. Эту потребность в чистоте природы выполняют и другие участники жизнедеятельности на Земле. Даже те, кто просто выращивает цветок на подоконнике, начинает сонастраиваться с природными ритмами Земли. Интересный факт. Именно после 2012 года, когда все встречали конец времен, именно после 2012 года активно начали открываться и развиваться производство биологических природных средств защиты растений от вредителей и болезней.
Открываются предприятия по производству экологически чистых удобрений, которые производятся без агрессивных материалов. Да и большое количество людей уезжают из городов и поселяются в сельской местности, и этот процесс будет продолжаться и нарастать. Хочу вам показать графически, что сейчас происходит с Солнечной системой и человечеством, которое живет на Земле. Мы с вами движемся из Кали-юги в переходном периоде. В Кали-югу мы были в точке, наиболее отдаленной от галактического Солнца, Творца галактики. Ко всему, галактика постоянно вращается вокруг так называемой черной дыры. В момент нахождения Земли в самой отдаленной точке от Солнца, от Всевышнего, черная дыра также играла свою отрицательную роль, создавая барьер для лучей первого Творца галактики, для нашей Земли и для человечества. Человечество, в свою очередь, находясь в полной тьме, в невежестве, жило постоянно в страхах. В переходный период Солнечная система, а значит и Земля с человечеством, которая во тьме натворила много бед для природы и самой планеты, стала получать первые лучи света от галактического Солнца, от Творца галактики. Это как сейчас рассвет после темной ночи перед утром. Еще не видно солнышко, но тьма постепенно рассеивается. И вот-вот скоро мы увидим первые лучи солнышка. Как только лучи галактического Солнца попадут на Землю напрямую, начнется гармонизация человечества с божественной волей, воплощенной в энергии галактического Солнца Первотворца. Эра просветления, или еще называют «золотая эпоха», начнется не в одночасье. Этот процесс идет медленно. Мы научимся уважать наш дом, планету Земля, природу, а также всех участников этой игры и научимся видеть во всем, во всех, что нас окружает и окружают частички единого Творца. И не только видеть, но и почитать все эти частички души, которые пришли на Землю в это сложное время испытаний и перемен. У нас с вами есть уникальная возможность сделать все возможное и даже невозможное, чтобы все человечество не подвергнулось глобальной масштабной чистке с лица планеты Земля. В связи с появлением света галактического Солнца вся природа будет перестраиваться и по-новому настраивается, и это уже сейчас даже начинается и уже происходит. Старые знания, старые способы ведения земледелия не будут работать, поэтому нам нужны новые знания. Мы их получаем, проводим исследования и постоянно делимся с вами опытом. И в дальнейшем будем это делать. Об этом будут как раз наши многочисленные видео. Верим Всевышнему, Первотворцу, что Он ведет нас по правильному пути, и мы сможем выполнить в полной силе наше предназначение на это воплощение жизни на Земле. На этом мы завершаем наше сегодняшнее видео. Мира и добра вам! Пусть первые лучи света Солнца Первотворца освещают ваш путь, и Он принесет в вашу жизнь радость и счастье. До новых встреч на нашем канале, в новых видео, о которых будет очень много интересного впереди рассказано, и очень увлекательно будут эти рассказы вести вас по жизни. Всего вам самого доброго. До новых встреч. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра. Продовжимо вчорашню тему про епохи для землян, для нашої планети, під час яких йде процес життя, розвитку або деградації людства. Ми вже знаємо, що Земля в окремі періоди проходить 4 епохи – Сатью-югу, 3 пара-югу, 2 пара-югу і Калі-югу. Про самі юги будуть окремі відео трохи пізніше. А зараз мені важливо донести інформацію, яка стосується сьогоднішнього дня, тут і зараз. Згідно ведичних знань, сонячна система, в якій живе Земля, а значить і все, що знаходиться в ній та на ній,
У 2012 році планета з людством зайшли у важливий перехідний період в 100 років. Це роки завершення темної епохи Калі-Юги і підготовка до входу в Двапара-Югу. Ми вже з вами знаємо, що для повного виходу з темних енергій Калі-Юги нам потрібні 100 років. Додамо до 2012 року 100 років і отримаємо час початку Двапари-Юги. Це буде 2112 рік. У Всевишнього дуже велика надія на людство на це сторіччя, саме на це сторіччя. 11 років, з яких ми вже пройшли. І ця надія зв'язана з тим, що людина проснеться від спячки у залізну епоху Калі-Юги і піде по шляху свого духовного розвитку. І для цього людина повинна включити на повну потужність у своєму серці істинне божественне світло Першотворця. До речі, по ведам технологічні цивілізації, які забруднювали природне середовище, знищували флору та фауну, використовуючи агресивні способи, хімічні матеріали для вирощування рослин, довго не жили на землі. Їх життя земля витримувала від 100 до 200 років, а потім знищувала всю цивілізацію з допомогою природних механізмів, різноманітних катаклізмів. Залишалися тільки ті, хто дійсно був на вібраціях, сонячних вібраціях Першотворця. Чому? А тому, що якщо не зупинити шкідливі дії людства, то може загинути сама планета, вся планета. Такі чистки катаклізмами Земля вже проводила і не один раз. Після того, як планета знищувала людей, які її доводили до смерті, вона самовідновлювалась. Щоб життя сучасного людства не переривалося раніше відведеного терміну і понеслося у прірву самознищення, як це було вже не один раз на Землі, нам потрібно проснутися і розвивати екологічні, природні технології. Ті події, які зараз вирують на планеті, це самий м'який і щадний спосіб для людства. Головне, щоб хоча б 25% населення планети проснулося і рухалися до світла істини. Щоб природа не стерла нашу цивілізацію з обличчя землі, нам, хто займається землеробством, великим чи малим, до речі, землероби – це ті, хто робить своїми руками землю. Так розшифровується це слово. Так от, нам, землеробам, необхідно взяти відповідальність за своє життя на себе особисто. Багато тих, хто слухає та дивиться наші відео, вже проснулися або тільки просипаються і взяли відповідальність за своє життя на себе, залишивши міські квартири або на якийсь час, або ж назавжди приїхали жити в сільську місцевість на природу. Саме такі городники-садівники постійно шукають способи вирощування екологічно чистих плодів та ягід. Цю потребу у чистоті природи відчувають багато інших учасників нашої гри на землі. Навіть вирощуючи квіткові рослини на підвіконні, вони інтуїтивно налаштовуються на природні ритми землі. Цікавий факт. Саме після 2012 року активно почали відкриватися і працювати виробництво біологічних природних засобів захисту рослин від хвороб та шкідників. Відкриваються і зараз нові підприємства по виробництву екологічно чистих добрив, які виробляються без агресивних матеріалів. Все більше людей залишають великі та малі міста та поселяються в сільській місцевості, і цей процес буде продовжуватися та наростати. Для наглядності хочу вам показати те, що зараз відбувається з сонячною системою та людиною, яка живе на Землі.
Ми з вами поступово рухаємося з Калі-юги у перехідному періоді. В Калі-югу ми знаходилися в точці найбільш віддаленої від галактичного Сонця, від Творця галактики. А ще й до всього наша галактика весь час рухається навкруги так званої Чорної діри. У момент знаходження Землі в самій віддаленій точці від Сонця Всевишнього, Чорна діра також створювала бар'єр на шляху проміння Сонця Першотворця. Галактика не могла подати енергію людству. І людство знаходилося в повній пітьмі, в невігластві і жило в постійних страхах. В перехідний період сонячна система, а значить Земля з людством, яке в пітьмі натворили дуже-дуже багато бід для природи і для самої планети, стало людство отримувати перші сонячні промінчики від центрального галактичного Сонця, від Творця галактики. Це як світанок після темної ночі, перед самим ранком. Ще не видно сонця, але пітьма вже потроху розсіюється. І ось скоро ми побачимо перші прямі проміння сонечка. Як тільки проміння галактичного Сонця Творця попадуть на Землю, тоді почнеться гармонізація Землі, людства з божественною волею, втіленої в енергіях галактичного Сонця. Ера світла або ж золота епоха почнеться не різко в один момент. Цей процес йде повільно. Ми навчимося поважати наш дім, планету Земля, природу, всіх учасників цієї божественної гри. Навчимося не тільки бачити у всьому, що нас оточує, частинки єдиного першого Творця, але й будемо шанувати всі ці частинки душі, які прийшли разом з нами на землю в ці складні часи неймовірних випробувань та змін. У нас з вами є унікальна можливість зробити все можливе і неможливе, щоб все людство не зазнало глобального, масштабного чищення з обличчя планети Земля. У зв'язку з тим, що починають працювати нові енергії світла галактичного Сонця, вся природа вже почала і буде далі перебудовуватися і налаштовуватися на нові вібрації. Старі знання, старі способи вирощування рослин вже не працюють і далі не будуть працювати. Тому нам необхідні нові знання, і ми їх отримуємо. Проводимо дослідження і постійно ділимося з підписниками, глядачами своїм досвідом. І надалі це будемо робити дуже з великим задоволенням. Про ці нові знання, досвід будемо розказувати у нових відео. У нас їх буде дуже багато ще попереду. Віримо Всевишньому Першотворцю, що Він веде нас по вірному шляху, і ми зможемо виконати своє призначення цього втілення на землі. Що ж, час нашого відео дійшов свого завершення. Далі будуть теж цікаві теми, ми будемо продовжувати цю тему. А поки миру вам та добра. Нехай перші проміння світла Сонця Першотворця висвітлять вам шлях і принесуть у ваше життя радість та щастя. До нових зустрічей на нашому каналі. Бувайте здорові! На все добре!